Термин «геноцид», образованный от греческого «генос» – «род племя» и латинского «цаедо» – «убиваю», ввел в обиход польский юрист, по происхождению еврей, Рафаэль Лемкин в книге «Axis Role in Occupied Europe», изданной в Вашингтоне в 1944 году. 9 декабря 1948 года резолюцией ООН была принята Международная конвенция о предупреждении преступления геноцида и наказании за него. Статья 2 документа содержит дефиницию того, что же такое геноцид. Под геноцидом понимаются следующие действия, совершаемые с намерением уничтожить полностью или частично какую-либо национальную, этническую, расовую или религиозную группу как таковую. А. Убийство членов такой группы. Б. Причинение серьезных телесных повреждений или умственного расстройства членам такой группы. С. Предумышленное создание для какой-либо группы жизненных условий, которые рассчитаны на полное или частичное фактическое уничтожение ее. Д. Предотвращение деторождения среди членов группы. Е. Насильственная передача детей из одной человеческой группы в другую. 12 ноября 2015 года Верховная Рада Украины приняла постановление о признании геноцида крымско-татарского народа. Вітаю вас, пані Гульнаро. Мені дуже приємно бути саме в цій студії. Дякую. Це фактично, це посередок Криму. Тобто я почуваюся, так, що так. Я в Криму. Ви в Криму і зараз. Вертаюся до кримців і до всіх українців. Я насправді буваю в Україні досить часто. Я дійсно є за походженням українцем, але я є американцем. Але те, що я є американцем і відвідую Україну досить регулярно, дає мені, з одного боку, певну зануреність в проблематику українознавства, включно з питаннями геноцидознавства. Але, з іншого боку, дає мені певну дистанцію, щоб думати концептуально і запропонувати іншим, як можна осмислити те, що люди відчувають, переживають, але не мають якогось апарата, щоб це артикулювати і пояснити іншим. То те, чим я займаюсь, а власне ви це сказали, займаюсь порівняльним геноцидознавством, я насправді не маю своєї якоїсь оригінальної концепції. Концепцію, яку я, якщо хочете, пропагую, намагаюся пояснити. А це концепція Рафаїла Лемкіна. Саме вона насправді не дуже добре відома саме через те, що хто такий Лемкін? Для саме через те, що конвенція ООН заступає нам інше розуміння природи геноциду, а Лемкін, він є, ну, якщо можна так висловитися, батьком концепції геноцида. Рафаїл Лемкін, він має, до речі, дотичність до України, тому що він навчався, ну, то, що зараз є Львівським університетом, хоча він походження з Білорусі. Він мешкав в міжвоєнній Польщі, народився він в 1900 році, ще при Російській імперії. І після сам початок Другої світової війни він спромігся втікти з окупованої Польщі і дістався врешті-решт до Сполучених Штатів, і де він навіть певний невеликий проміжок часу викладав в Ратгерському університеті, який я закінчив в Америці. Так що є певний такий зв'язок, певна тяглість між Лемкіним і тими, хто досліджує геноциди, тому що неможливо уникнути постаті Лемкіна, який не тільки заклав підвалини розуміння, що таке геноцид, і, очевидно, він був творцем, ну, я б навіть сказав, співавтором конвенції геноциду, тому що, на жаль, неповна його оригінальна концепція втілилася в тому, в тій конвенції через шалений спротив так званих великих держав, в першу чергу Совєтського Союзу.